Держдеп США засудив рішення Кремля видавати російські паспорти жителям ОРДЛО. Відповідну заяву він опублікував на своєму офіційному сайті. Рішення Путіна про прискорення надання російського громадянства українцям з окупованих територій Донбасу американський Держдеп називає провокаційною акцією і вважає, що у такий спосіб Росія посилює нападки на суверенітет і територіальну цілісність України. Рішення президента Путіна створює серйозну перешкоду для виконання Мінських угод і реінтеграції Донбасу. Мінські угоди, підписані Росією, закликають до повного відновлення контролю українського уряду над Східною Україною. Росія має вирішити, чи хоче вона продовжувати ескалацію напруженості або виконати свої мінські зобов'язання. Російську паспортизацію українців на окупованій частині Донбасу засуджує офіційний Париж. Як написала у Твіттері посол Франції в Україні Ізабель Дюмон, такий крок Кремля суперечить Мінським угодам і аж ніяк не сприяє зусиллям з урегулюванням конфлікту на сході України.